Я вважаю, що ми не будемо лімітувати слово визволення, тому що достатньо часу, щоб я визволився, не пару хвилин. Я думаю, що буде достатньо для того, щоб... Точніше, буде зрозуміло, коли я вискажусь, я думаю, що ми разом зможемо прийняти правильне, компромісне, консолідоване рішення, Олександр Юрійович. А взагалі, шановні колеги, як ви вважаєте, хто зараз сьогодні присутній на трибуні? Хто ці всі люди? Як ви вважаєте? Це все громада, громада нашої великої Полтавщини. Це більшість депутатів різних рівнів нашої великої Полтавщини. І це ті люди, які на сьогоднішній день обурені. Обурені тим, що відбувається у стінах і у кулуарах обласної ради. Ви знаєте, що сьогодні у нас запланована бюджетна сесія. Ви знаєте, що сьогодні на порядок денний виносяться декілька питань про розподіл і перерозподіл бюджету. Так сталося, на щастя, що дійсно бюджет Полтавської області на сьогоднішній день перевиконаний. І за інформацією, яку підготував департамент фінансів, сьогодні буде розподілятись 628 мільйонів 900 тисяч.